Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне телебачення. В ефірі програма «Звіти наживо». Щомісяця в усіх регіональних філіях Суспільного посадовці, які впливають на життя міста чи області, звітують про свою роботу і відповідають на ваші запитання. Сьогодні наша гостя Ірина Станіславівна Особік, начальниця управління містобудування та архітектури Департаменту будівництва, містобудування та архітектури і житлово-комунального господарства Полтавської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Концепція програми передбачає, що запитання ставитиму не лише я. Сьогодні мені допомагатимуть голова громадської ради при Полтавській обласній державній адміністрації Володимир Голуб. Вітаю вас. Та переможниця всеукраїнського конкурсу «Архітектор 2019» Ольга Петлюх. Вітаю. Добре. Запрошую також вас долучатися до розмови. Якщо маєте запитання, телефонуйте. Номер нашої студії 50-28-07, код Полтави 0532. Також ви можете залишити свої запитання на сторінці телеканалу UA Полтава у Фейсбук. Зараз коротка біографічна довідка про нашу гостю і продовжимо. Особік Ірина Станіславівна, начальниця управління містобудування та архітектури Полтавської обласної державної адміністрації. Народилася 5 грудня 1967 року у селі Ободівка Тростянецького району Вінницької області. У 1995 році закінчила Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка за спеціальністю архітектура будівель і споруд. Працювала художником-оформлювачем на заводі «Комплект», архітектором в управлінні з питань містобудування та архітектури виконкому Полтавської міської ради, заступником головного архітектора Полтави, головним художником міста. З 2010 року – фізична особа-підприємець, приватний архітектор. З 2015 року – голова наглядової ради архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, співзасновниця громадської організації «Сейф Полтава». З 2017 року – начальниця управління містобудування та архітектури Полтавської облдержадміністрації. Які основні завдання управління містобудування та архітектури? Про це маємо інфографіку. Основні завдання управління – забезпечення реалізації державної політики у сфері містобудування та архітектури на території області. Аналіз стану містобудування на території області, розроблення, проведення експертизи і забезпечення затвердження в установленому порядку генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації. Координація діяльності суб'єктів містобудування щодо комплексного розвитку територій, забудови населених пунктів на території області, поліпшення їх архітектурного вигляду. Забезпечення додержання законодавства у сфері містобудування та архітектури, державних стандартів, норм і правил, регіональних правил забудови населених пунктів, затвердженої містобудівної документації, здійснення контролю за їх реалізацією. Організація в межах своїх повноважень охорони, реставрації та використання пам'яток архітектури і містобудування палацово-паркових, паркових та історико-культурних ландшафтів. Ірина Станіславівна, ви на посаді начальника управління містобудування архітектури працюєте з 2017 року. Що за цей час, на вашу думку, вдалося зробити, що не вдалося, з яких причин, над втіленням яких ідей працюєте? У вас на відповідь 5 хвилин. Будь ласка, починайте. Ну, доброго вечора всім, хто нас дивиться. Хотіла б внести таку маленьку поправочку. Одразу я працюю на посаді головного архітектора області з 31 грудня 2017 року. Тобто, власне, на посаді я працюю всього 2 роки неповних. Ви знаєте, дуже цікава робота, дуже цікава для мене, як для архітектора. Це я архітектор-об'єктчик, а містобудування для мене це було дещо нове. Коли я туди прийшла, в мене було дуже багато планів і, власне, на сьогоднішній день практично все, що ми планували з тим азартом і з тим бажанням працювати взагалі по всьому регіону, то фактично все ми втілили. Одразу скажу те, що нам поки що ще не вдалося. Ми не запустили геоінформаційну систему містобудівного кадастру, але це питання просто часу. Нам вже виділили кошти, нами написана програма. І ми над цим працюємо досить інтенсивно. Те, що в інших регіонах забирає там від 5 до 6 до 10 років створення таких програм і запуск геоінформаційної системи.
Для нас це півтори роки. Ну, перша і головна за моєю посадою, скажімо так, сфера застосування – це контроль за виконанням містобудівної документації. Ну, хотіла би вам сказати так, що за темпами нарощування містобудівної документації Полтавська область на сьогоднішній день посідає чи не перше місце в Україні, тому що ми нарощуємо дуже високими темпами містобудівну документацію. Та містобудівна документація, яка розглядається на містобудівних радах, вона є дуже високої якості. Це відзначають не тільки полтавські наші спеціалісти. У нас досить гарний зібраний колектив містобудівної ради, дуже фаховий. Ну, до прикладу, в 2017 році було розглянуто загалом 94 проєкти містобудівної документації на містобудівних радах за весь 2017. 2018 – це вже 198. А в 2019 на сьогоднішній день 149, 21 у нас вже є в замовленнях. А далі, там ще до кінця року, я думаю, що ми доберемо ще більше. Містобудівна документація розробляється в повному обсязі, і стратегічна екологічна оцінка, і розділи інженерно-технічного захисту цивільного. Тобто все, що має бути у населених пунктів і громад, воно все, ті, хто це розробляють, вони це отримують. Ну, другим пунктом нашої, скажімо так, роботи нашого департаменту, нашого управління в департаменті, те, чим ми безпосередньо опікуємось, це питання доступності архітектурної будівель та споруд. І хотіла би сказати, що завдяки нашому управлінню було напрацьовано дуже багато змін до нового ДБНу, який війшов у нас в дію у 2018 році. Це інклюзивність будинків та споруд. Саме наші пропозиції були включені до цього ДБНу. І ДБН також розроблявся в безпосередній співпраці з працівниками і викладачами техуніверситету. Проведено аудити. І завдяки цим аудитам виявлені ті недоліки, що треба зробити саме в цій сфері. То також тут треба дивитися в тенденції, як воно розвивається. В 2017 році на засоби доступності в області було виділено близько 5 мільйонів гривень. В 2018 вже близько 10 мільйонів. А в 2019 ми виходимо на порядка 13 мільйонів гривень. І ці засоби доступності, власне, і робляться. Ще одна така сфера, там, де ми працюємо, там, де ми прикладаємо свої зусилля нашим таким невеликим колективом досить, це питання перевірки соціальних об'єктів на їх технічний стан. Завдяки працівникам нашого управління були проведені аудити, скажімо, в Новосанжарському районі було визнано одну із шкіл, верніше, один із дитячих садочків як аварійний, і завдяки цьому дітей перевели з одного дитячого садочка в інший, отримали кошти на його реставрацію, реконструкцію, і діти будуть вже мати досить гарний і комфортний дитячий садок. Скільки часу? 30 секунд залишилось. Боже, думала так довго. Ще ми опікуємося охороною культурної спадщини, але в межах наших повноважень. Скажімо так, завдяки не в останню чергу і Save Полтаві було передано, як ви всі знаєте, кадетський корпус на баланс ДСА, і сьогодні вже розпочинаються роботи по його консервації, і наступною буде реставрація з ревіталізації. Ну, власне. Дякую. Під час програми ми повернемося до основних пунктів, які ви озвучили. Ми продовжуємо. В Україні оновили державні будівельні норми щодо забудови територій, вулиць, доріг, населених пунктів, дитсадків і шкіл. Як саме, маємо інфографіку, ми виокремили основні зміни. Нові державні будівельні норми обмежують будівництво на території зелених зон, забороняють стоянки у дворах та наземні паркінги в центрі міста, заборонять розташування люків і дощоприймачів на тротуарах, регулюють висоту забудови залежно від кількості мешканців у населеному пункті. Так, у містах з населенням до 50 тисяч мешканців – не більше 9 поверхів, від 50 до 100 тисяч мешканців – не більше 16 поверхів. Дозволять влаштовувати сміттєві майданчики двох видів – підземні і наземні. Дозволяють розміщувати дитячі майданчики на дахах будинків. Дозволять вбудовувати невеликі дитсадки в перший-другий поверхи житлових будинків.
зобов'язують облаштовувати велосмуги та велодоріжки на територіях житлових і промислових районів. Усі пішохідні переходи мають бути доступними для маломобільних людей. Містобудівна документація підлягає обов'язковій стратегічній екологічній оцінці – СЕО за матеріалами урядового порталу. Ірина Станіславівна, чи є на Полтавщині приклади реального втілення нових державних будівельних норм і які саме? Ну, по-перше, те, що стосується доступності. Хочу сказати всім полтавцям, що в Полтаві сьогодні було, нами проведено аудит об'єкту, який є прецедентним для Полтави взагалі. Людина зробила підйомник для людей з інвалідністю, для підйому на другий поверх, житловий поверх. Це будинок там, де купили квартири декілька власників, і людей з інвалідністю серед цих власників немає. Проте власник взагалі всього цього майна, він досить жваво відгукнувся на проведений нами аудит, і було зроблено таке от пристосування, навіть попри те, що власники квартир поки що не розуміють, для чого це зроблено, але будемо чесними, кожен з нас в той чи інший період нашого життя є людиною з обмеженими можливостями, чи то ми діти, чи то ми люди похилого віку, чи то ми, скажімо, там тимчасово непрацездатні, але таке пристосування це для Полтави є дуже новим і дуже таким продвинутим. Де знаходиться цей будинок? Цей будинок знаходиться по вулиці Великотирнівській, поворот на вулицю Боженка, здається, там, де магазин «Альонка» колись був. Він поки що на єдиний Половках. В Полтаві. Він поки що такий, поки що єдиний. Ну, я не кажу про ті засоби доступності, які створені для людей з інвалідністю в приватних квартирах, в приватних помешканнях. Є вже підйомники для дітей окремих, є пандуси для окремих людей з інвалідністю. Але це робиться на сьогоднішній день в Полтаві. Що стосується велодоріжок, то от саме таких велодоріжок, які мали би бути, то на сьогоднішній день поки що немає. Проте вони плануються і вони проєктуються, і навіть в Полтаві вони вже є запроєктовані. Уже просто навіть в робочих проєктах. Дитячі садки в перших поверхах – це дуже гарна така ідея, тому що ми всі знаємо, як соціальна відповідальність нашого бізнесу. Не завжди будуються дитячі садки по тим ДБНам, які у нас були ще радянських часів. І дуже добре, що виходять, от саме з такою вийшли ініціативу і змінили цей норматив. Ну, сміттєві баки ви всі бачите, вони вже у нас дуже давно стоять по Полтаві. Наступним етапом треба переходити, мабуть, до роздільного збору сміття і бути більш відповідальними стосовно екології. Ну і стратегічна екологічна оцінка. На наш погляд, на сьогоднішній день той закон, який є, він не зовсім відповідає тим вимогам міжнародним, які взагалі от були запроваджені, для чого була запроваджена стратегічна екологічна оцінка. І ми виходимо з такою ініціативою спільно з департаментом екології. Ми будемо готувати спільний лист, скоріш за все, на кабінет міністрів, тому що це міжвідомчі питання. А яким саме вимога міжнародним не відповідає наш закон, на вашу думку? Дивіться, стратегічна екологічна оцінка в міжнародній практиці, вона застосовується коли? Коли є необхідність розглянути розвиток будь-яких територій з найменшим ущербом для навколишнього середовища. То спочатку робиться стратегічна екологічна оцінка середовища і території, а вже потім розробляються генеральні плани і схеми планувань. У нас поки що стратегічна екологічна оцінка виконується на документацію. І ми спочатку проєктуємо об'єкти, а потім вже розраховуємо, наскільки вони будуть. А потрібно навпаки, на вашу думку? Ну, стратегічна екологічна оцінка. Дякую. Як реалізовують норми доступності споруд для маломобільних груп населення, цікавить і журналістку газети «По-українськи» Ольгу Станько. Давайте послухаємо. Особисто я спочатку цього року бачила декілька об'єктів, які здаються в експлуатацію, і при цьому вони фактично не добудовані або побудовані з порушеннями. Зокрема, я маю на увазі неправильно побудовані або взагалі відсутні пандуси і вбиральні. Скажіть, будь ласка, чи можете ви на це впливати і чи передбачена відповідальність для виконавців робіт в таких випадках? Ви можете відповідати? Ну, я відповім одразу з кінця цього запитання.
Відповідальність за недотримання вимог саме в сфері доступності для маломобільних верств населення, вона чи не найжорсткіша взагалі в царині відповідальності взагалі. Можна позбутися сертифіката проєктного, можна позбутися ліцензії будівельної, тільки тому, що не дотримані норми, які стосуються доступності і інклюзивності простору. Те, що чи можемо ми впливати, так, безумовно, ми можемо впливати, і ми по мірі наших сил впливаємо. У нас є безпосередня домовленість з Державною архітектурно-будівельною інспекцією, і коли здаються об'єкти в експлуатацію, запрошуються представники комітету доступності для того, щоб проводити аудит новозбудованих об'єктів. Те, що у нас будується і здається дуже багато всього, що проходить повз такі аудити, ну, я вважаю, що це суто тимчасова така ситуація. Я думаю, що ми змінимо. В цьому контексті є запитання від користувачки Facebook Наталії. Наталія запитує, зараз дуже багато говорять про доступність, є нові державні будівельні норми. Скажіть, будь ласка, відповідно до закону, хоча б одна особа чи організація була притягнута до відповідальності за порушення? Адже норми діють з 1 квітня. Ні. За моїми даними, ну, ви розумієте, що то, що з 1 квітня норми діють, це так, але діють і нові вимоги відносно ДАБІ. Зараз головний посил Державної архітектурно-будівельної інспекції спрямований не на те, щоб покарати, порушити питання про позбавлення ліцензії або сертифіката, а головний посил такий, що привести те, що збудовано, до вимог. І ми намагаємося це робити. Насправді так і є. Проведений аудит Полтавського міжнародного аеропорту, ну, то ви просто не бачили в плані доступності, що було збудовано. Ми, коли туди приїхали за аудитом, ми написали, ну, я не знаю, мабуть, аркушів 5 зауважень, всі вони були виконані. Все, що можна, все робиться. Ми не покладаємо рук. Дякую. Далі відеозапитання від журналіста інтернет-видання «Трибуна» Ярослава Журавля. Що потрібно змінити, можливо, на законодавчому рівні, щоб мати можливість впливати на забудовників і щоб, з одного боку, не вставляти їм зайві палки в колеса, але, з іншого боку, мати вплив, і якщо в разі, якщо забудовник виявиться недобросовісним? Отже, Ярослав запитує, як вплинути на забудовників, які втілюють проекти, що йдуть в розріз із оновленими ДБН. Як на них можна вплинути? Ну, на сьогоднішній день важелі впливу є, ну, буквально 1-2 та і все. Один важель впливу – це покарання штрафними санкціями, другий важель впливу – це саме ми намагаємося зустрічатися ще на етапі проєктування. Таким чином ми проєктували ПТУ номер 17, це безпрецедентний об'єкт, який буде, я сподіваюся, що він буде добудований і зданий в Полтаві. Це об'єкт, взагалі, мабуть, безпрецедентний по всій Україні. Це абсолютно доступний професійно-технічний заклад для людей з інвалідністю. Там буде передбачено для людей з інвалідністю абсолютно все. Там будуть підйомники, там будуть пандуси, там будуть альтернативні варіанти евакуації, не приведи Бог, буде пожежа, там буде абсолютна доступність до всіх поверхів і так далі. Ми намагаємось співпрацювати як з проєктантами. Ви вважаєте, основний вплив – це позитивний приклад, так? Однозначно, однозначно. І в цьому контексті, якщо дозволити, я б хотіла пару слів сказати. Справа в тому, що працівниками нашого департаменту започатковуються уроки толерантності по полтавським школам. Ми дійшли висновку, що міняти свідомість в плані доступності треба у дітей. Не у батьків, а у дітей. Для того, щоб дитина, сидячи поза тата в автомобілі, сказала, чому не можна паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. Щоб дитина вже просто автоматично сприймала простір таким, який має бути доступний для всіх. Шановні гості, чи маєте запитання до Ірини Станіславівни щодо впровадження нових державно-будівельних норм? Я маю запитання. Олена Петлюх. Ольга Петлюх, так. Я хотіла б запитати, якщо у нас приберуться наземний паркінг. Підземний паркінг, іноді він може не передбачуване бути, наприклад, там ґрунт чи ще щось. Чи є такі проєкти, які можна, наприклад, багаторівневі паркінги? Чи є у нас в Полтаві такі проєкти, чи можна їх запровадити?
Ну, в Полтаві будується на сьогоднішній день багаторівневий наземний паркінг. Він знаходиться на Ливаді. Він досить довгий час стояв в законсервованому стані. Зараз там замінили частину залізобетонних конструкцій збірних, які вже прийшли до не зовсім гарного стану. Такий проєкт є, і це насправді дуже добре. Проте я вважаю, абсолютно щиро вважаю, що треба починати не з паркінгів, а треба починати з перегляду взагалі транспортної структури міста Полтави. І виводити той потік транспорту приватного з центральної частини на околиці, забезпечувати доступність максимальну муніципальним транспортом. Треба просто переглядати транспортну схему. Ну, власне, це був би дуже гарний вихід. І ті парковки, які могли би бути в центрі, вони можуть стати в середмісті. Продовжуємо. Полтавська міська рада на сесії, що відбулася 4 жовтня, передала земельну ділянку перед обласною державною адміністрацією користування департаменту будівництва, містобудування і архітектури. Це рішення було необхідним для реалізації проєкту «Територія Майдану», що має на меті увічнити пам'ять героїв Небесної Сотні. Прошу показати фото, на яких зображено, якою буде площа після реконструкції. Ірина Станіславівна, коли стартує реконструкція площі? Ну, власне, старт реконструкції площі мав би бути ще цього року, проте було виділено не досить, ну, не в повному обсязі фінансування було виділено. Там є певні моменти, ми всі про них знаємо. Це декілька чоловік у нас в Полтаві категорично проти такого вирішення. Ну, поки що це питання відкладено, я так думаю, до наступного року. Були виділені кошти, але в недостатньому обсязі. І як розвалити і залишити без фінансування, то було прийнято таке рішення, що взагалі не будемо чіпати до тих пір, поки не буде розуміння і такого принципового рішення щодо втілення цього об'єкту. Яка вартість реконструкції, нагадаєте? Кошторисна вартість по проєкту близько 82 мільйонів, а та вартість, яка була виграна, заявлена на тендері, 76. Чи буде саме цей проєкт втілений зараз? Це не остаточна інформація? В мене немає сумнівів, що цей проєкт, саме цей буде проєкт втілений. Чому? Тому що, по-перше, цей проєкт отримав найбільшу підтримку голосів полтавців, тому що це, знову ж таки, безпрецедентний такий варіант, коли департаментом при обласній державній адміністрації був проведений настільки відкритий конкурс, який охоплював би таку широку аудиторію, залучав до обговорення, створення умов, потім до обговорення всіх проєктів поданих. Цей конкурс голосували, хто не пам'ятає, я нагадаю, навіть в переходах і в торгівельних центрах стояли скрині, стояли роздруковані ці проєкти. І казати про те, що цей конкурс був закритим, якимось непрозорим, ну, я взагалі вважаю, що це нонсенс. Тому я думаю, що цей проєкт, саме цей проєкт буде втілений. Є такий запит суспільства на нові види меморіалізації. Розумієте, поставити черговий пам'ятник на площі перед обласною державною адміністрацією – це, мабуть, найпростіше рішення, яке могло би бути. Якщо ми зараз звернемось до проєктів, які виграли подібні конкурси у Львові, в Києві, ну, скажімо, в тих містах, які задають тон і ритм архітектурно-містобудівним ідеям, то ми побачимо, що то практично такі самі рішення. І з цього приводу я до вас запитання від художниці Юлії Петишинської. Будь ласка. Проєкт «Територія Майдану», ідея увічнення пам'яті загиблих на Майдані, підмінена на проєкт забудови 3,5 гектарів землі в центрі міста під зону відпочинку. Те, що можна було зробити за 2 мільйона, пам'ятник, влада намагається зробити за 80 мільйонів. Моє питання. Скажіть, будь ласка, чи прийдеться комусь за це відповісти? Запитання прозвучало від Юлії Петушенської. Так, ви знаєте, я думаю, що відповісти прийдеться. І відповісти прийдеться тим людям, які розповідають нісенітниці про те, що, по-перше, про 3,5 гектари. Мені дуже, дуже цікаво, де пані Юля взяла такі цифри, тому що
загалом площа перед обласною державною адміністрацією налічує 2,92, десь так, до 3 гектарів. Це перше. Друге, 80 мільйонів, знову ж таки, якась цифра, мені поки що не зрозуміла, це не 82 ті, які по кошторису, і не 76 ті, які заявлені в тендерних торгах організацію, яка її виграла. По-третє, я не знаю, що має пані Юля на увазі, коли каже про пам'ятник за 2 мільйони. Ну, напевно, в неї є кошторис на такий пам'ятник, і вона знає, як це робити. Тоді в мене було б, вибачте, на загал зустрічне запитання, чому пані Юля, коли вона знає, скільки це коштує, як це має виглядати, не приймала участі в конкурсі в якості конкурсанта. Вона мала би виграти цей конкурс, якщо вона знає, як це має бути. І ми б з великим задоволенням сьогодні всі разом би втілювали її ідею, якби вона була підтримана більшістю полтавців. Дякую за вашу відповідь. Біля обласної державної адміністрації також споруджують ЦНАП. Прошу режисера показати зображення майбутньої споруди на екрані. Чому ЦНАП вирішили побудувати саме на території Майдану? Скажіть, будь ласка. Ну, по-перше, це не на території Майдану, це на площі перед обласною державною адміністрацією. Наскільки я знаю, за конкурсними умовами, а це був всеукраїнський конкурс на спорудження ЦНАПів у всіх обласних центрах по всій Україні, одна із умов конкурсу була така, що ЦНАП повинен бути в безпосередній близькості біля обласної державної адміністрації, там, де власниці послуги формуються. І ця будівля повинна бути прозорою. В кожному обласному центрі, якщо підняти документацію, цей ЦНАП має абсолютно інший вигляд, ніж в тому обласному центрі, який поряд. В одному із обласних центрів це взагалі підземна якась споруда з такими, ну, тому що там є такий яскраво виражений рельєф, і там вдалося вписати підземну споруду з такими вікнами великими вітражними. Полтавський ЦНАП буде унікальний, так? Абсолютно унікальний, він відрізняється повністю від всіх ЦНАПів, які проєктуються або запроєктовані вже, або споруджені навіть в інших обласних центрах. Коли споруду планують вистави експлуатації? Ну, поки що я не знаю. Ви ж бачите, у нас трохи притормозилася ця робота. І, ну, фактично півроку стояв будівельний майданчик без робіт. Зараз відновилися роботи. То, ну, так, на мій погляд, як архітектора, який мав справу з будівництвами, то до кінця 2020 року він би мав би бути введений в експлуатацію. Ви маєте запитання, так, Володимире Семеновичу? Мабуть, і декілька в мене є запитань, і почнемо із саме із цього об'єкту. Я абсолютно підтримую вас, що дійсно він потрібен і дуже потрібен, але він стоїть не перед адміністрацією, а з боку адміністрації. Він абсолютно не заважає споглядати і на цей пам'ятник або зону, яку будемо планувати, і зробили вже проєкт, яка присвячена такій важкій даті для України, як загиблі люди з Майдану. І те, що саме ця будівля, вона не тільки прив'язана до адміністрації. Люди, які приїздять до Полтави вирішити ті чи інші питання, їм іноді приходиться звертатися чи на вулицю таку-то, потім їх посилають на Подол, потім їх на Алмазний і тому подібне. А тут в одному місці вирішуєш все. Це дуже зручно і дуже необхідно зробити. Це дійсно буде не споруда, а об'єкт, який притягне до себе увагу. Але я щось дуже довго на це. Запитання в мене таке. От як шановна пані Ірина відноситься до того, що як у нас реставруються або навпаки ті об'єкти, які мають історичне значення? Полтава завжди була своєобразним містом із своєю красою, і коли людина там купує декілька квартир в тому чи іншому будинку історичному, він, мабуть, повинен знати або підписувати якийсь документ, що він не буде його переобладнувати. І от дуже багато у нас було заяв таких, що на
Красній площі, я не кажу червоній, Красній площі, красивій площі, біля Альтанки, там де лілея, напроти монастир, і там була будівля, вона є, будівля бувшого владики, церковного владики міста Полтави. І зараз вона заселена, і от один із тих, хто вселився там, він перебудовує його так, що тріщать уже стіни, і коли подивитися з іншого боку, то там уже і балкони побудовані, і тому подібне. От які міри можуть бути прийняті саме за те, що просто вигляд втрачає ця історична споруда? Це одне питання. Яке ваше... Катерина Станіславівна відповість на це запитання? Вона відповість. Ми ще маємо телефонний дзвінок, зараз відповідь на ваше запитання, а потім слухаємо нашого глядача. І, пані, бо він не дочекається. І скажіть мені, будь ласка, який вплив ваш або яке рішення ваше може бути, коли подають чи на конкурс, чи не на конкурс, проект будівлі? Тому що іноді ці будівлі відрізняються одна від одної, і це втрачає те, що привабливість самого міста. Приклад простий. От у нас по центральній вулиці, проти ОЦУМу, виросла будівля, така десь скільки там, 15 чи 12 поверхів. Але ця будівля зовсім без прикрас. Це так, ви знаєте, воно мені напоминає фалос, який з землі виріс. Ви пам'ятаєте запитання, Ірина Станіславівна? Так, дякую. Дякую за запитання, дуже цікаві запитання. Ну, насправді, в ситуації ОЦУМ і, вибачте, цей символ, мене більше турбує наразі ОЦУМ, який викрашений в абсолютно страшенну зелену фарбу, будучи пам'яткою архітектури. Але та будівля, яка стоїть навпроти, я думаю, що архітектор має, от коли він споруджує і творить якісь об'єкти, проєктує в історичному середовищі, йому дають дозвіл на високу споруду, то, мабуть, треба верхні поверхи якось адаптувати для того, щоб вони не рвали саме ті горизонти, які є на сьогоднішній день. Ми маємо дуже чудовий приклад. Біля театру Гоголя побудований готель. Там, де перший поверх, він глухий, а другий, третій, четвертий поверхи, вони дзеркальні, і вони взагалі не створюють такої напруги. Тобто тут треба працювати більш з декоративними елементами, виключно архітектором, і все. Ну, з вами це якось обговорюють? Ні, на жаль, з нами це не обговорюють, і в новому законодавстві немає такого моменту, згідно з яким навіть головний архітектор міста, який би мав би цим опікуватись, він би мав на це вплив. Це не розглядається на архітектурно-містобудівних радах, це не погоджується головним архітектором міста, і за це несе відповідальність виключно забудовник, який це будує. На жаль, ми працюємо в цьому напрямку, ми доносимо цю інформацію і до Мінрегіону, і до Кабінету міністрів, ми пишемо листи, тому що все відбувається тому, що втрачається якість і рейтинг саме посади архітектора. А з цим треба щось робити. Так, прошу, там телефонний дзвінок. Телеглядач дочекався. Алло, ми вас слухаємо. Ми чекаємо на ваше запитання. Питання таке. Я бачу багатьох... Алло. Ми вас чуємо, будь ласка, говоріть. Яке питання? По поводу... З приводу... Ви чуєте мене? Чуємо. З приводу велосипедних доріжок. Я зверталася на форумі сталої мобільності міста Полтави. Полтави 22 березня цього року до пана Матковського. Він часто говорив, що Полтава і Полтавський район – це одно ціле. Це одне ціле. Так, і бачу я, що люди, мешканці Полтави, люблять кататись на велосипедах. Яке ваше запитання? Ми хочемо почути ваше запитання. Радує. Велоспорт – це перш за все здоров'я, і це чистий вид транспорту.
Що ви хотіли запитати у Ірини Станіславівни? Так. І прохання таке. Велосипедну доріжку поможіть нам зробити, пані Іриночко. Де саме? Шановна, дорогенька жіночка наша. Де саме? Сторона Ворскли від туриста до... Ну, чого так погано чути, я не... Ми вас чуємо, дякую, що зателефонували. Гарного вечора вам. Можна там зробити велодоріжку біля туриста? Біля Ворскли річки? Чесно скажу, вже котрий рік ми намагаємося згенерувати, зібрати докупи ідею Полтавського прирічного парку. Того парку, на який має право Полтава. Тому що ми маємо таку чудову водну артерію практично в центрі міста. Туди можуть доїхати люди з будь-яких кінців нашого міста. І на Ворсклі у нас це такий магніт, який потужний, який притягує туди дуже-дуже багато людей. І в цьому паркові мали б бути і велодоріжки, і пішохідні доріжки, і місця для відпочинку дітей, і, можливо, якісь воркаути там, де люди можуть займатися спортом, обов'язково. Це місце, яке, ну, потребує дуже такої пильної уваги міської влади, і я сподіваюся, що рано чи пізно це буде зроблено і з тою набережною. Але поки що це лише ідея. Але поки що це залишається на таких... аматорських засадах, люди туди приходять, люди там прибирають. Ми знаємо всі, як люблять полтавці цей парк. Велодоріжка там буде, але невідомо обов'язково. Коли. Я сподіваюся, що найближчим часом це можна буде зробити. Що насправді ви це підтримуєте дуже цікаво. Цю ідею? Абсолютно. Ви можете вже купувати. У Полтаві мають встановити новий пам'ятник архітектору Леву Вайнгорту, який 30 років був головним архітектором Полтави. Пропоную переглянути про це сюжет. Цю глиняну фігуру Лева Вайнгорта виготовляв скульптор Дмитро Куршунов. Допомагав йому Валерій Голуб. Робили її впродовж 2 місяців, використали близько тонни глини. Каркас фігури стандартний, зварений з дроту, арматури, закріплений на кронштейні. Металічний каркас нагадує фігуру людини. Далі обертається дротом, чіпляються гачки, щоб глина не зісковзувала. Потім вже починали прокладку глини, дотримуючись пропорцій характеру. Модель створювали на основі ось цього ескізу пам'ятника. Тут Лев Вайнгорт споглядає Полтаву, спираючись на колону білої альтанки. Ми намагалися створити відчуття погляду в майбутнє, філософське. Розумний погляд, без якихось відкритих емоцій. Під час створення глиняної скульптури використовували фото із Вайнгортом. Їх надали його родичі. На фото, де він спирається на колону, йому десь 55 років. Родичі Льва Семеновича Вайнгорта захотіли, щоб ми його зображали дещо старшого. При створенні ескізу і моделі у натуральну величину ми спиралися на фотографії, які відносилися до періоду, коли йому було 65 років. П'єдестал пам'ятнику буде гранітним, колона бетонною, фігура бронзовою. Загальна висота понад 3 метри. Наступні етапи – це зняття гіпсових форм. Далі – відлиття моделі в бронзі. Також – виготовлення колони. Форма від колони є, її треба відтворювати в об'ємі. Будівельники мають створити роботи по створенню фундаменту і п'єдесталу. Встановлять пам'ятник біля цієї будівлі обласного департаменту будівництва. Плануємо вкластися в термін до 27 листопада, це день народження Льва Семеновича Вайнгорта. Йому виповниться 107 років з дня народження. Фінансується з фонду, благодійний фонд Валерія Головка. Ескізування і створення повномасштабної моделі, це, мені здається, десь близько 200 тисяч воно все разом потягло. А повна кошторисна вартість скульптури, колони, благоустрою, все інше, поки що ще повної кошторисної вартості у нас немає. Просто зараз ще на стадії розроблення проєктно-кошторисна документація благоустрою. Лев Вайнгорт понад 30 років був головним архітектором Полтави. За його керівництва будували білу альтанку та ансамбль круглої площі у Полтаві, а також створили будівлю театру імені Гоголя. Архітектор прожив 81 рік і помер 1994-го. Ірина Станіславівна, журналіст інтернет-видання «Трибуна» Ярослав Журавель має до вас запитання з цього приводу. Коли нарешті відкриють пам'ятник Леву Вайнгорту і хто буде відповідати далі за його стан? Тобто на який баланс його поставлять? Ну,
попередньо те, що ми планували, пам'ятник мали би встановити 27 листопада. Ми будемо намагатися зробити все можливе і неможливе для того, щоб саме на день народження Льва Семеновича, коли йому виповниться 107 років з дня народження, встановити цей пам'ятник. Але, на жаль, не всі технологічні процеси залежать від людей і нашого бажання. Ми намагаємось, ми робимо все можливе. Стосовно того, на чийому балансі буде пам'ятник знаходитись після того, як його відкриють, то, скоріш за все, це буде баланс Полтавської обласної ради, комунального підприємства, яке є у віданні якого знаходиться і земельна ділянка, і саме з будівля. Дякую. І одне до вас, пані Ірина, по пам'ятникам, так. Мене дуже цікавить і хвилює, що ж буде із тим постаментом, який залишився від вождя пролетаріата, що сьогодні воно стоїть на самому такому видному місці і тому подібне, де в першу чергу потрібно вже вирішити, що там буде і коли його побудують. І друге, по пандусам, поруч краєзнавчий музей. Це, м'яка, як кажуть, архітектура і тому подібне. Там дуже багато людей, дуже багато діток, дуже багато інвалідів туди приходить. Але немає пандуса. Можливо, хтось би з архітекторів подумав. Я розумію, що там важко його зробити, цей пандус. Але все-таки потрібно це зробити? Це два питання. Два питання. Знову ж таки, почну з останнього запитання. Справа в тому, що пандус біля краєзнавчого музею – це не така проста штука, яка б здавалася, адже Полтавський краєзнавчий музей – це пам'ятка архітектури національного значення. І треба дуже виважено підходити до того питання, де, як, яким чином споруджувати той пандус. Або це буде підйомник з в'їздом одразу з поверхні землі, або ще що. Я поки що не готова цього сказати, але аудит проведений, і ми однозначно потрібно. Люди повинні мати доступ до всього, що є у нас, показати, подивитися, зробити і куди піти. І головний посил інклюзивності – це в тому, щоб людина могла б без будь-чиєї допомоги приїхати і побачити. І ми над цим насправді працюємо. Дякую. Те, що стосується пам'ятника, залишків від пам'ятника Леніна, у нас вже пройшло 8 круглих столів. Ми напрацьовуємо це питання. Ми взяли собі таки за основу саме такий метод роботи. Ми збираємо людей, обговорюємо, що повинно стояти, як повинно стояти. Ви знаєте, що рішенням Полтавської міської ради, ця територія зараз не сквер імені Леніна, а сквер героїв, здається, України. Ми вирішили, що треба звертатися до Полтавської міської ради, адже в героях України у нас є люди, які наразі живуть в Криму і є колаборантами. Тобто так досить широко трактувати це питання не є можливим. Треба його трохи або звузити, або трохи інакше перефразувати, і у нас є пропозиція назвати цей сквер і цю територію сквером героїв України, захисників, здається, незалежності чи борців за незалежність України. І саме на цьому чільному місці повинен стояти великий, я не хочу сказати монумент, це повинен, може бути комплекс якихось, знову ж таки, скульптур або одна велика скульптура, яка б символізувала саме незалежність України. Таким чином ми будемо вибудовувати таку противагу тим об'єктам, які сьогодні є, пам'ять руского оружия, то, що ми знаємо всі, Полтава, пам'ять руского оружия. Це буде ця територія, яка присвячена героям-захисникам незалежності, територія Майдану. І є у нас така ідея, що... Нагадаю, ви маєте 2 хвилини на відповідь на кожне запитання, яке має, так і наших гостей. Які запитання? Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон, за яким можна ставити запитання, 50-28-07, код Полтави 0532. Переходимо до наступного блоку нашої програми. Організація охорони, реставрації та використання пам'яток архітектури ще є одним із завдань управління містобудування та архітектури. На реставрацію кадетського корпусу у Полтаві знадобиться 300 мільйонів гривень. Про це повідомив голова Державної судової адміністрації Зиновій Холоднюк під час огляду будівлі. Більше інформації в сюжеті. –
Вікна без шибок, пошкоджені стіни та підлога. Такий вигляд нині має будівля колишнього кадетського корпусу. Оглянути її приїхав Зиновій Холоднюк, голова Державної судової адміністрації, на баланс якої передали це приміщення. На сьогоднішній день вже сформований акт прямопередачі. Я думаю, що я сьогодні фізично заберу його з Полтави. Сьогодні буду в Києві. Якщо воно буде оформлено, то я його затверджу, цей акт прямопередачі. Далі ми створюємо експертну комісію, ми обстежуємо це приміщення. От, після того, коли будуть висновки по обстеженню, ми створюємо групу проєктантів, робимо проєкт реконструкції цього приміщення чи реставрації. За словами Холоднюка, завершити реставрацію планують до 2022 року. Після цього у приміщенні розмістять суди Подільського, Шевченківського, Київського районів міста та суд Полтавського району. Надіюся, що це буде десь біля 200. Я думаю, що це 200 мільйонами гривень ми не обійдемося. Я думаю, що це буде мінімум 300 мільйонів гривень. Сюди треба буде положити коштів державного бюджету для того, щоб відновити цю історичну будівлю. Але це буде зроблено. Всі документи будуть підписані задля того, щоб дійсно ми в другому кварталі 2020 року вже побачили початок цих будівельних робіт. Нагадаю, передачу Полтавського кадетського корпусу з комунальної у державну власність погодили 24 липня на засіданні Кабміну. 5 серпня на сесії Полтавської міської ради депутати передали цю будівлю у власність Державної судової адміністрації. Ірина Станіславівна, чому рішення передати кадетський корпус на баланс судової адміністрації виявилося найбільш оптимальним? У вас на відповідь 2 хвилини. Дякую, що обмежили в часі. Дякую, насправді я можу забути. Чому Державна судова адміністрація? Тому що наразі це єдина державна така установа потужна, яка може витягнути на своїх плечах 13 тисяч квадратних метрів цієї площі в центрі міста, яка обтяжена певними умовами, тому що це частина ансамблю круглої площі, це пам'ятка архітектури національного значення, і там не можна проводити просто ремонт будь-якими ремонтними організаціями, там не можна проводити реконструкцію, так як заманеться. Це все повинно бути в межах і в рамках закону, і це повинна бути виконана не просто проєктна документація, а документація з реставрації. Розумієте? І тому це Державна судова адміністрація, це дійсно це досить потужна структура, яка може це зробити. Є гроші. Так, у них, на щастя, є гроші. Щодо інших пам'яток архітектури, що зробили для порятунку будинку Бахмутського, єдиного будинку виконано у мавританському стилі у Полтаві. На відповідь 2 хвилини у вас. Фактично все, що могли, зробили. І з пікетами стояли, і фільми знімали, і зупинили, і завернули на доопрацювання облікову документацію, привезену нам з Києва. В цій обліковій документації було чітко прописано, що предметом охорони цієї споруди, унікальною, я не побоюсь, не тільки для Полтави, а взагалі для України, об'єктом охорони є виключно лицевий фасад. Все, і більше нічого. Ні його розташування в структурі міста, ні то, як він сприймається, ні баня та, яка була, ні мінарет. Взагалі все це нічого не було предметом охорони. Його можна було срізати, і ми б отримали класи «Базилевич-2». То ми зробили практично все, що можна було зробити. Ми виходили на переговори, співпрацю із власниками, з усіма. Ну, будемо намагатися його вберегти максимально, як тільки можна, за допомогою громади. Дякую. Далі відеозапитання. Запитує журналіст інтернет-видання «Трибуна» Ярослав Журавель. Зараз активно забудовують історичну частину Полтави. І питання, як от правильно і гармонійно вписати новобудови в історичний контекст. Як правильно вписати новобудови в історичний контекст? Ну, я маю сказати, що це питання, над яким б'ються архітектори практично в усьому світі. Кожен виходить з цієї ситуації по-своєму. Десь споруджуються дзеркальні будинки, які споруджуються навколо пам'ятки архітектури, вони віддзеркалюють мільйон тисяч раз. Десь будують менші за формою і форматом будинки, десь навпаки йдуть до гігантських таких споруд, які є обезліченими такими і складають тло для пам'ятки архітектури. Я вважаю, що такі питання повинні вирішуватися в кожному окремому випадку окремо. І, направду, я вважаю, що
Такі питання повинні вирішуватись в Полтаві. І полтавські архітектори, які душою прикипіли і до цієї архітектури, і до того, яка Полтава у нас є взагалі, зі своїм оцим мікрокліматом унікальним, то саме полтавські архітектори мали би це створювати, будувати і проєктувати і так далі. Я думаю, що знайдеться. Одне питання по будівлям. Що планується, чи що вже сплановано, де був художній музей? На тому будинок, я був нещодавно там і дивився, ну це просто красень, це історичне помешкання. Що там планується? Відповідайте, будь ласка. Це художній музей той, який вулиця Художня. Ну, художній музей, там, де водоканал. Угу. Ну, ви ж знаєте, що на сьогоднішній день ця споруда є в приватній власності, фонд імені Бажана. І, ну, ми поки що з паном Бажаном на діалог не виходили, але я думаю, що це буде в найближчому майбутньому. Але ті маніфести, які він викидає кругом мережу, зберегти автентично, наповнити зразками там живопису, скульптури і так далі. Він хоче там зберегти музей в тому вигляді, в якому він був. Будемо сподіватися, що так і буде. Журналістка газети «По-українськи» Ольга Станько вас запитує. В Національному музеї-заповіднику Гоголя в селі Гоголя Вишацького району для виконання робіт найняли людей, частину яких спочатку не оформили офіційно, а потім не заплатили за роботу. При цьому люди скаржаться на прораба, прораб скаржиться на СУС-3-19, а там нарікають, що з ними не розрахувався департамент. Яка нині ситуація, чому так вийшло, яким ви бачите вирішення конфлікту? Запитання Ольги Станько, газета «По-українськи». Дякую за запитання, але я би хотіла, щоб люди ставили запитання, скажімо, в тій інстанції, де їм можуть дати коректну відповідь. Я не є розпорядником коштів, я не замовляю проєктну документацію, я не є замовником будівельних робіт. Цим у нас опікується управління капітального будівництва. Якщо у людей є нарікання на УКБ, то я думаю, що саме туди їм і треба. Попри те, що я заступник директора департаменту, але у нас досить чітко розподілені обов'язки у кожного заступника. Я опікуюсь саме містобудуванням, архітектурою, конкурсами, пам'ятками архітектури, доступністю і так далі. Олю, ви маєте запитання, Дарина Станіславівна? Так, я б хотіла запитати теж про будівлі, які, на жаль, нівечать нашу Полтаву. Це, наприклад, кінотеатр «Алмаз», завод «ГРЛ». Що з ними буде відбуватись? Чи будуть вони реконструюватись? Чи, може, будуть надані під якусь іншу функцію? Кінотеатр «Алмаз» – це фактично руїна. І те, що я бачила, мені здається, що його набагато простіше і легше демонтувати до фундамента і там побудувати те, що буде необхідне саме для цього мікрорайону. Але він також в приватній власності і співпрацювати з власником цієї споруди, наскільки мені відомо, досить таки важко. Він дуже туго йде на будь-які діалоги. Що стосується заводу ГРЛ, чия власність я не скажу, але є досить серйозні такі міжнародні досвіди, коли в такі депресивні місця, як завод ГРЛ, запускали художників, скульпторів, архітекторів, влаштовували там такі арт-майданчики, арт-хаби. І ці місця оживали. Направду, я б так і робила з цими територіями. Це було б дуже-дуже круто. Як вони встигли власниками стати, от я диву даюся. Одні власники і самі такі ласі шматки у них. Але це не запитання, просто моє... Репліка. Так. Ще один короткий блок нашої програми. Одне з завдань управління містобудування і архітектури – це затвердження генеральних планів населених пунктів. Які міста і райони Полтавської області у нас мають генеральні плани? Міста і райони області. Яка ситуація з генеральними планами? Я би зараз навіть не акцентувала увагу на схемах районів. Чому? Тому що ми всі з вами зараз знаходимося в період адміністративно-територіальної реформи. І я думаю, що в найближчим часом, оскільки Полтавська область є пілотною областю саме в цій реформі, то ми позбудемося 25 районів, залишиться 4 укрупнених райони, і все інша територія буде покрита об'єднаними територіальними громадами. То зараз би, мабуть, треба вже говорити і звертати увагу на те, як ОТГ витрачають кошти державної субвенції, які спрямовуються на виготовлення містобудівної документації, вони їх спрямовують в якісь інші
потреби. Але без містобудівної документації, без схеми цих об'єднаних територіальних громад і генеральних планів населених пунктів, ну, нічого зараз не збудуєш. Не всі міста, вірніше, всі міста обласного підпорядкування у нас і районні центри мають старі генеральні плани, це правда. Вони є актуалізованими, але вони, ну, наскільки актуалізованими. Це, і останнє запитання на сьогодні до вас. Наш час в ефірі вичерпується. Сьогодні написав заяву на звільнення директор департаменту будівництва, містобудування та архітектури Тимофій Голубан. Як вам з ним працювалося? Я хочу... І кого б ви хотіли бачити на посаді замість Тимофія Голубана? Користуючись прямим ефіром, я б хотіла подякувати Тимофію Тимофійовичу за те, як ми з ним співпрацювали. Це чудова людина, з ним було дуже добре і комфортно працювати. Це правда, так воно і є. Мені дуже шкода, що він залишив свою посаду, але, вочевидь, у нього є свої на те причини. Я дуже поважаю цю людину. Мені, ну, правда, шкода. Кого ви бачите на його кого посаді? Кого я бачу на його посаді? Ну, я не знаю поки що. Я не бачу нікого, людини з тим же, з тією енергією і з тими спроможностями, як у Тимофія Тимофійовича. Але я думаю, що, ну, так чи інакше, рано чи пізно така людина з'явиться. Пані Ірина, дякую вам за розмову, Ірина Станіславівна. Я повністю приєднуюсь до вашої оцінки. Шановні гості, дякую, що прийшли на студію. На цьому будемо завершувати. Час плив. Цікава розмова була, значить. Це була програма «Звіти наживо». Сьогодні звітувала Ірина Особік, начальниця управління містобудування та архітектури Полтавської обласної державної адміністрації. Гостями нашої студії також були Володимир Голуб, голова громадської ради при Полтавській обласній державній адміністрації, та Ольга Петлюх, переможниця всеукраїнського конкурсу «Архітектор-2019». Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!